Черкащанка Марина Мальована стала чемпіонкою світу з боксу за версією Міжнародної жіночої федерації з боксу WIBF. Сьогодні говоримо з нею про шлях до чемпіонства та про те, як це змагатися у спорті, де домінують чоловіки. Марина, я вас вітаю з перемогою, передусім. Ви друга в історії України боксерка, яка отримала титул за версією WIBF. Як вас привітали Черкаси? Як вас місто привітало? Всі дзвонили, писали, переживали. Була зустріч з усіма спортсменами, які здобули видатні такі перемоги. Згадали про них, сказали, що ви молодці, що пишаються нами. Приємно, звісно, коли про тебе пам'ятають. Що така перемога означає для міста? Я вважаю, що така перемога не тільки для міста дуже вагома, а для всієї країни, тому що це дуже круто, що я, дівчинка з села, приїхала в місто і неймовірні перемоги здобувають. Я вважаю, що цим варто гордитись, тобто це дуже круто. Чи Черкаси відомі у світі боксу? Черкаси, я взагалі завжди говорю, що у нас чемпіонки світу, Європи, України, у нас по статистиці реально саме більше черкащан з Черкаської області. От жіночий бокс в Черкасах просто неймовірно як розвинутий. А чого так? Можете пояснити? Чесно, я навіть не можу цього об'яснити. Це, мабуть, реально так співпали всі обставини, от якась магія просто. У нас чемпіонки світу, Європи, з усієї України не бува, що так хтось є, а тут з Черкас всі. Крім того, що цим можна пишатися, це дає якісь спортивні переваги для нашого міста? Звісно, це ім'я, до тебе вже знають, що ти чемпіон, до тебе будуть, звісно, з більшим ентузіазмом ходити на тренування, всі будуть долучатись до спорту, це, звісно, дуже, дуже добре. В будь-якому випадку. Тим паче, у нас династія тренерів, у нас сімейна ця справа, і тато тренер, і я. Чесно скажу, ще до того, як в мене були ці всі титули, всі знали, що мій тато, він самий кращий тренер, до нього вже всі хотіли піти ще тоді. Потім, коли я почала виступати, всі бачили, як я тренуюсь, займаюся, як я треную. Тобто, я думаю, що це навіть не в титулах справа, а в тому, що ти гарно робиш свою роботу. А те, що тато тренує доньку чи сина – це класика? Ні, чому. Дуже багато в кого, не тато-тренери там, чи мами, вони самі хочуть цим займатися. У нас просто так співпало. А чому вас тренує чоловік, а не жінка? У нас в країні, скажімо так, не дуже багато тренерів жінок, які там стали заслуженими, викладають саме бокс. У нас якось це може не так розвинено, як в Європі чи десь в світі. От в Європі дуже багато дівчат-тренерів. От саме таких тренерів, от, наприклад, для мене це має бути людина з неймовірним стажем. Плюс для цього тренер має сам займатися цим спортом, щоб розбиратись у всіх тонкощах, в нюансах. Тому, може, це якраз наше от покоління, наших чемпіонок, от якраз і стане цими тренерами. На даний момент я просто не уявляю себе з тренером-жінкою. От, це була б дуже цікава така комбінація поспостерігати за цим. А це має значення, тренер чоловік чи жінка? Скажімо так, якщо це, наприклад, не сім'я, то це має значення, тому що і різні субординації, і різні нюанси, різна поведінка. Тобто, коли в тебе тато тренер, ти можеш щось там таке особисте розповісти, наприклад, що ти там захворів, там, чи ти не можеш займатися, бо тебе там якісь там причини, які ти, наприклад, не хотів би чужому тренеру-чоловіку це розповідати, наприклад. Взагалі дуже-дуже багато таких тонкощів, і різниця є, звісно, дуже велика, я думаю. А ви тренувалися у Черкасах? До 18 років я тренувалася в Чигирині, це моя родина. А потім переїхала сюди з сім'єю і вже почали працювати, тато почав працювати в залі тут. Ще, мабуть, років 2-3 я їздила на автобуси після школи сюди, дуже втомлялася, і назад ми теж в 11 ночі їздили. Було дуже складно, ми вирішили переїхати сюди, бо тут тато працював в цьому залі. І я почала тренуватись тут. Так що все своє життя я тренуюсь або тут, або на зборах. Раніше в нас тренувальні збори були, зараз я по них не їжджу, тому що в мене сім'я, діти, всі діла. І от трошки тут отак остепенилась вже, займаюся тільки тут. Скільки років ви тренуєтесь саме в цьому залі? Років 10, так точно вже. Що в ньому змінилось за 10 років? Звісно, умови стають все краще і краще.
тобто зал розвивається. Місто зацікавлено у розвитку спорту боксу? Зацікавлені, звісно, але б хотілося, звісно, трошки більше, знаєте, от, скажімо так, мотивації від міста. Що хотілося саме? Хотілося б, може, якісь там оздоровчі там збори робити для спортсменів, чи там от за якісь там змагання винагороду трошки можна якось змінити. Ну, хотілося, звісно, завжди щось хочеться чогось більшого, зі своєї сторони роблять, що можуть. Які передумови є в Черкасах, в області Черкаській, можливо, там загалом в Україні для того, аби знайти талановиту дитину? Скільки треба вкласти зусиль і коштів так само в цю дитину, аби виростити чемпіона? Насправді це дуже складно, тому що зараз діти не дуже зацікавлені саме в чемпіонстві. Є, звісно, талановиті діти, їх можна розкрити, але це просто треба посвятити на цю одну дитину все своє майже життя. Наприклад, у мене в Чигирині, хоч це місто дуже маленьке, в мене були абсолютно всі умови. Тобто в нас був шикарний зал. Спочатку це був, скажімо так, подвал, потім з нього люди своїми силами зробили зал, потім вони його взагалі облаштували, ну, просто неймовірно. Потім взагалі ми переїхали, зробили величезний-величезний зал. Тобто для мене були завжди умови для тренувань. Тобто я завжди тренувалась в гарних умовах, і в нас в Черкасах є абсолютно всі умови і в Україні для створення чемпіонів. Просто це ж кажу, якщо пощастить за все життя, знайти одну-дві таких дитини, можна вкласти все життя в це, а потім 18 років ця дівчинка скаже, я виходжу заміж, я хочу дітей, я не хочу виступати. Так само хлопець, там, я йду там, на заробітки, чи там мене щось там, сім'я з'явилася. Тобто це рулетка, ти тут не угадаєш. Звісно, можна це зробити. Є діти, які зацікавлені, які ну, більш в старшому віці, вже свідомо приходять, щоб стати чемпіонами. Ну, це колосальна праця. Тут треба просто вкласти все в цих дітей. А фінансово це важко? Дуже важко, тому що спорт – це не тільки про тренування, це і про вкладення. Це. Тобто, мій тато продав машину, в нього була машина, щоб ми полетіли на чемпіонат світу. 16 тисяч доларів. Він продав машину. Куди ми не їздили, це величезні вклади. Якщо, от, наприклад, не завжди держава спонсорує тренера. І ти маєш знаходити кошти, якщо ти хочеш, щоб цей тренер... От ми в Казахстан їздили, да? Мій тато за свій кошт їздив. І йому приходилось щось десь думати, щоб взяти ці кошти. Добре, коли є там багаті друзі, спонсори, але так було тобто, не завжди. Тобто, власне, самі поїздки? Поїздки, збори, інвентар, перчатки зношуються дуже швидко. А скільки коштують форма? Перчатки? Стандартні 3 тисячі коштують. Шльоми, екіпіровка, фармакологія, харчування, дієтологи, лікарі. Ну, це не вірні кошти. Тобто це такий комплекс, без якого не можна вирости чемпіона на одній гречці, ну, далеко як машину заправляють бензином, так само і тут. Коли 3 тренування в день, людина не може без перчаток, без умов, без харчування, без всього цього. Да, це можна на морально-вольових це все зробити, але це не буде якісно. Це буде просто знущання з організму, з молодого. Да, є виключення, такі, наприклад, як Мені Пакьяо. Він жив дуже бідно, в них нічого не було, там, кроме зала, він сам хотів, став чемпіоном. Ви можете назвати всі титули, які маєте за життя? Чесно, вже я їх так уже заокруглюю, скажімо так. Багаторазова чемпіонка України. 8 Європ, 6 світів, от 2 відбори на Олімпійські ігри. Оці всі титули, змагання, вони окупили вкладення? Ні. Вас як... Ні, не окупили. Тому що ми вкладаємо неймовірні сили здоров'я. Здоров'я, воно великий спорт високих досягнень, це не про здоров'я. Ти просто на 100% викладаєшся, організм зношується. Тобто, ну, в мене так склалося, що, наприклад, у мене поки що мені нічого не окупилося, так скажемо, матеріального з тим, що я вклала своє здоров'я, свої кошти, свої сили. В жіночому боксі такі самі призові фонди, як в чоловічому? Так, такі самі. Абсолютно. Публіка ходить так само охоче на такі бої? Мені здається, на жіночі бої публіка більш заохочена прийти. Їм цікавіше жіночий бокс. Чоловічий бокс він скрізь. Він по телевізору, він в залі. А тут жінки б'ються. Ну, з чим не шоу? Звісно, це на даний момент жінки нічим не поступаються чоловікам.
такій значимості і в тяжкості поєдинків, тому мені здається, що жіночий бокс зараз навіть став цікавіший, ніж чоловічий. Наразі ви найкраща спортсменка за версією WBF. Кого ви вважаєте своїм супротивником? Чесно скажу, ця дівчинка, з якою я боксувала, була, мабуть, на цей період для мене самим важким суперником моїм. А в майбутньому там будуть ще складніші дівчата, тому що вони йдуть вверх по рейтингу, і там буде взагалі не солодко. Конкретно я знаю там деяких спортсменок, але це ж, як кажуть, загадувати наперед не можна. Знаю, що тільки те, що далі буде ще складніше все. В Україні є такі дівчата? Звісно, є. В нас навіть в збірній є такі дівчата, з якими я просто, мені так тяжко боксувати. Просто вони не перейшли там в професіонали, але в Україні в нас неймовірно сильна команда. Тобто є такі дівчата, які пішли по професіоналах виступати, вони б теж далеко добралися. Давайте поговоримо про правила жіночого боксу в порівнянні з чоловічим і про екіпіровку. Яка є різниця в цьому чи схожі? Правила в любительському боксі однакові, просто єдина відмінність, що потрібен бандаж на груди і на пах. Але я, наприклад, не використовую ні на груди, ні на пах. Я використовую тільки на пах, коли я знаю, що суперник дуже складний буде. Але якось незручно в ньому виступати. Як ти не крути? Раніше, коли я була підлітком, я все одягала, тому що ще організм розвивається і страшно отримати якусь травму, щоб потім це не переросло в щось таке складне. Зараз вже я виступаю без бандажів. Тобто це, скажімо так, у чоловіків обов'язково бандаж. У нас, наприклад, це по бажанню, тобто до цього можуть не сильно придиратись в рингу. А коли їдете за кордон, ви обов'язково одягаєте? І ще правила бандажу. Він, наприклад, має бути не сплошний пластик, а розділений. Не перевіряють, чи вони відповідають нормам, чи там нема в ньому якихось пластин желізних, чи ще чогось, щоб руку не зламав суперник. І зараз ще зняли з жінок шлеми. Тобто ми без шлемів і по любителях виступаємо. Я не знаю, з чим це порівняти. Може, що дискримінація чоловіків, що чому вони без шоломів, а жінки в шоломах. Зараз половина боксерів покине бокс, саме жінок, через те, що зняли шоломи. Це дуже травматичний буде такий епізод в житті кожного боксера, який через це проходить. В чоловіків там 3 хвилини, у нас 2 хвилини, в них там 12 раундів, у нас 10. Чуть-чуть відрізняється, але суть та ж. Вікіпедія пише, що жінки переважно отримують більшість ударів в голову саме через те, що захищений тулуб більше. Я, може, так би і не сказала. Просто всі удари, які прилітають по бандажах, то вони, звісно, стримуються. Але в основному там може бути і вдих, і по почках, і в селезінку. Тобто так сильно ці бандажі основних ударів не захищають, тим паче без шлему. Як часто бувають нокаути, нокдауни? Коли знімуть шоломи, зараз будуть всі нокдауни, нокаути, тому що без шолома витерпіть такі удари. В любителях відкривають рахунок, а в професіоналах тебе на добивання б'ють, тобто тебе не зупиняють поєдинок. Коли вже чот закінчується, аж коли тобі починають щитатися, коли ти вже валяєшся просто без свідомості. Наприклад, я ось у 7-му раунді в цьому поєдинку дуже тяжкий нокдаун зловила. В Німеччині ви маєте на увазі? Я думала, що я не встану просто, я вже на морально-вольових. Просто 3 раунди, я програвала сильно. Але нокдаун був такий, що 3 дні ще дзвеніло в голові і жувати не могла, бо прилетіло в щелепу. Але це ж дуже все впливає і на мозок, і на все. Тобто нокдауни зараз будуть багато. Що тоді вас мотивує залишатися в спорті? Зарплата. Травматично. Зарплата і те, що я витратила, грубо кажучи, все життя на це. Я 6 років займаюся, вивчилась на це, почала працювати тренером в цьому напрямку. Тобто в мене просто моє життя так склалося, що зв'язано повністю з цим спортом. Я не кинула тільки тому, що в мене тато тренер і мене взагалі ніхто не питав. Я взагалі хотіла йти в музичну школу, вчитися на перекладача. Тобто я взагалі не хотіла якби по цій стежці йти все життя, але так доля вирішила, що буде так. І треба робити свою роботу гарно. Зараз у вас багато діток, яких ви тренуєте? Я переважно, скажімо так, персональний тренер. Трошки більше хлопців, але й дуже багато кількість дівчат, які ходять до мене. Саме для себе хочуть знати таке самозахист, фізично розвиватися. Після цієї перемоги, чи будуть іще чемпіонати у вашій кар'єрі? У мене зараз через 3 місяці буде чемпіонат України, але, мабуть, би сказала, що цей рік буде крайній, коли я буду виступати. Оцей рік і все. Тому що здоров'я вже, на жаль, не витягує ті навантаження, які я витягувала раніше. Тобто фізично
я би хотіла, але тіло вже не в тому стані, щоб підтримувати. У вас були олімпійські амбіції? Звісно. Ще коли, мабуть, виграла Європу, тільки 15 років, я дуже хотіла попасти на Олімпіаду. Ще був азарт, запал, ти ще був не такий втомлений, ти ще горів десь в очах, ці бої горіли. Зараз ти вже цього наївся, це вже як робота, тобто тут вже нового нічого нема, все кожний день одне й те ж. Тому зараз вже таких, мабуть, амбіцій немає, але, звісно, за цей рік дуже хочеться ще відстояти свій титул, ще здобути перемоги. І, звісно, хотілося б. Коли ви говорите відстояти титул, це реванш? Може це бути реванш. Люба людина, любий спортсмен, який близький до мого рекорду, до мого рейтингу, він може мені викликати і забрати пояс. Якщо я не відстою його, я можу його втратити, він перехідний. Тобто це титул вже він дався мені на все життя, але на діючий момент, на той момент, коли спортсмен виграє в мене, то вже він буде не моїм. Тобто це вже буде новий чемпіон. Це також буде його титул, але пояс я змушена буду віддати. А якщо я відстою його, він залишиться в мене. От у мене, наприклад, мої два пояси, вони по німецькій версії, і двічі я їх захистила, і вони вже нікуди від мене не підуть. Вони вже зі мною залишаться. А от чемпіона світу пояс треба відстояти. Таких два чи три тяжких поєдинки. Зі світлин, з ваших змагань, і зараз я бачу, у вас є татуювання. Це вони мають якесь сакральне значення, чи це для брутальності? Чесно скажу, деякі для мене багато значать, а деякі я просто робила, бо подобаються. Мені, мабуть, років 6 було, я вже говорила, що я як виросту, у мене буде багато татуювань. Це мені просто подобається з самого дитинства. Я перебивачки різні клеїла. Розкажете про ті татуювання, які мають значення. Скажу тільки те, що вони пов'язані з любов'ю, пов'язані, от, наприклад, моє саме важливе татуювання – це я фанат аніме, і там фраза з мультфільму, саме така «Воля вогню», і вона мене, коли я от в ринг заходжу, я дивлюсь перед цим зеркало, дивлюсь на це татуювання, і згадую одразу от цей сюжет короткий, коли ця фраза була сказана, і це мене мотивує перемагати, тому що я маю відповідати цій фразі, яку я для себе вважаю сакральною. Після завершення професійної кар'єри, що ви бачите для себе, який розвиток? Я бачу себе тільки в тренерстві. Тобто це така вдячна робота. Я просто не уявляю себе, наприклад, там в якійсь другій галузі. От я раніше, мені подобався макіяж, я хотіла там займатися візажем, пішла, спробувала, отримала диплом, а потім зрозуміла, що не вистачає якихось художніх навичок. І це також, я ж кажу, щоб бути гарним спеціалістом, треба витратити все життя на це. Ви хочете виростити чемпіона чи чемпіон? Звісно, це б хотілося так, але зараз діти, вони мають дуже великий вибір, чим займатися, тому це буде дуже складно. Для мене особисто задача стоїть зробити дітьми щасливими, здоровими, і навчити саме дисципліні, така як бокс. А чи захоче він стати чемпіоном, я буду його підтримувати її рівно скільки вона захоче цього. Якщо вона скаже чи він, що вони там вже не хочуть цим займатися, чи чимось іншим, це буде їх вибір. Звісно, хотілося б, але буде видно далі, як це буде. Тобто загадувати наперед не можна. Я вам дякую за розмову і бажаю захистити свій чемпіонський титул. Дякую.